Доброго дня, шановні глядачі! Ми сьогодні продовжуємо знімати ряд відеороликів стосовно роботи підприємства «Артмаш». Сьогодні ми вам хочемо показати наш цех термічної обробки як невід'ємну складову технологічного процесу виробництва. Усі деталі, які мають важливе значення у виробах, на нашому підприємстві вони обов'язково проходять процес термічної обробки. Кожен наш робочий день працює цех термічної обробки деталей. Ми використовуємо усі види даного процесу, такі як відпалювання сталі. Цей процес частіше використовується для кращої обробки металу на металообробних верстатах. Процес нормалізації – обов'язковий процес, який доводить метал до дрібнозернистої та однорідної структури. Кожен день у нас проходить процес загартування металу. Це надання металу більшої твердості. Після загартування металу обов'язково іде відпуск металу, надання металу в'язкості та зняття напруги після загартування. Постійно використовується вид хіміко-термічної обробки сталі, такий як цементація. Цементація – це, простими словами, насичення сталі вуглецем з метою підвищення твердості та зносостійкості. Наприклад, матриці на грануляторах, які ми виробляємо. Є деталі, які потребують поверхневого загартування. Для цього на нашому підприємстві ми використовуємо установку індукційного нагріву токами високої частоти. Деталі мають загартування до 2 мм. Усередині метал не змінює своїх властивостей. Наприклад, такі деталі, як зірочки ланцюгового приводу. Термічна обробка – це одна з основ якісних деталей у вузлах та механізмах різних виробів. Дякуємо, що були з нами. На все вам добре!